От, що стосується загального стану, тобто я пройшов лікування у Феофанії, от, було медикаментозне операційне втручання, от, зараз стан стабільний, тобто я продовжую курс лікування медикаментозного, а також відвідав кілька психологів, от, і ми домовилися про певні аутотренинги, там, програму, як відновити психічний стан, щоб призвичайтися до умов проживання, оскільки ці роки були втрачені, потрібно відновити свої психомоторні реакції, трошки з пам'яттю попрацювати, тобто це буде ще кілька тижнів. Плани продовжувати журналістикою займатися, безумовно. Ще є плани, можливо, якийсь літературний доробок зробити, оскільки в мене є кілька зошитів, щоденник я вів, ще кілька записів там робив. От, хочу втілити, ще не вирішив, в якому жанрі це буде виглядати, але є такі наміри. Крім того, ми плануємо провести аукціон всіх робіт, які я надсилав з Буцегарні до України. Це близько десь 30 робіт. От, його поділити на дві частини. Першу частину провести для дипломатів, послів, які акредитовані в Україні. Серед них там десь близько 5 робіт. От, а решту просто провести аукціон благодійний. Всі кошти, які будуть отримані, ми збираємося перевести на рахунки родин політв'язнів і також дітям дитсадочок у Криму, кримських татар, які там перебувають. Намалював десь близько 100 картин. От, перш за все, це були картини саме пейзажу, тобто були просто природні ландшафти, якісь були європейські міста, Сідней, здається, там Нью-Йорк був, от, море, якісь Адріатика, там Ла-Манш. Писав їх кульковою ручкою на звичайних стандартних аркушах паперу, які були під рукою. Згодом мені надіслали вже більш серйозну таку, я маю на увазі папір, фарби, пастель, це вже було в колонії. Але в самому Лефорту, в слідчому ізоляторі я використовував саме ручку, оскільки було заборонено там тримати якісь кольорові олівці, фломастери, маркери, фарби. Єдине, що можна було користуватися або простим олівцем, або чорнилами синього, чорного, фіолетового кольору. От. Гумку я виготовив з резинової підошви капців, вирізав, і потихеньку малював. Коли я зрозумів, що чогось не вистачає, а це саме кольору, я застосував спочатку заварку, тобто заварив чай, і потім звідти брав вушні палички, і трошки цим розчином покривав папір. І вийшла така трикольорова гамма, тобто білий папір, синя ручка і чай. Ми збираємося згодом трошки провести аукціон, тобто благодійний аукціон, ці малюнки реалізувати, а кошти, які виручені кошти, розподілити між родинами в'язнів і кримським татарам, там садочок надіслати. Їхні батьки зараз перебувають у всіх буцегарнях в Криму і в Росії, то ми б хотіли ці кошти для підтримки перерахувати туди. Дякую. Прошу. Як ви, як журналіст, оцінюєте наразі ситуацію і політичну, і нової влади, ці які наразі відбуваються, і в плані звільнення території з Криму? Відверто кажучи, ситуація непроста, складна. От, політичний конфлікт є, і він далі розвивається, і від цього болить, безумовно, оскільки ми знаходимося у стані війни. Агресор, як і раніше, не змінює свою політику по відношенню до окупованих територій на сході України, в Криму. От, щодня гинуть люди, щодня ламаються долі наших співгромадян. От, це жахливо. От, і те, що політики досі не можуть домовитися, дійти якоїсь згоди і
працювати за демократичними законами, європейськими принаймні. От. Навчитися домовлятися, на жаль, цього ми не бачимо. Як воно далі буде, невідомо, але останні події, події останніх двох тижнів, говорять про те, що конфлікт буде продовжуватися і він буде загострюватися. Тобто попереду ще, як на мене, буде якась гостра фаза. Дай Бог, щоб не було вулиці, і якийсь компроміс все-таки настав. Я розумію, що люди виступають проти якихось дій, заяв, то це цілком природньо. Інша справа, чи матиме це якийсь вплив на владу, це вирішувати владі. Щодо формули Штайнмаєра, я детально всі тези, які були ще раніше тоді міністром закордонних справ Німеччини оголошені, вже не пам'ятаю. Зараз я глибоко не занурювався всі ці деталі, але мені видається, що існує певний вакуум в комунікації між владою і суспільством. Єдине, що правильно було би роз'яснити людям, журналістам нашу позицію, щоб не було накочування цих снігових куль, які можуть призвести до катастрофи.